хто зміг дістатись до фінішу, вже переможець. Таке гасло найскладніших українських автоперегонів ралі-рейду «Баха-1000». Черговий етап Кубка України проходитиме з 3 по 5 серпня на території Сумської та Чернігівської областей. За словами учасників, за рівнем організації маршруту, облаштуванням бівуаку, роботи місцевої влади та спонсорської підтримки – це найкращі автоперегони в Україні. Ралі-рейд проходить під патронатом керівництва Сумської області. Траса, порівнюючи з минулим роком, дещо змінена. Добавлений один участок невеликий і відмовилися від одного, мабуть, із найскладніших бродів, який в перший день змагань став причиною сходу з траси багатьох спортсменів і серйозних затримок в часі. Тому всіх запрошуємо вас відвідати це змагання. Грунтові та піщані дороги, швидкісні прямі, ліси та болота – ось що чекає на ралістів. І для багатьох успіхом буде не результатна швидкість, а просто, аби доїхати до фінішу. Усього учасникам змагань треба подолати 1125 кілометрів бездоріжжя. У перший день відбудуться адміністративні та технічні перевірки. Гонщики також ознайомляться з характером траси під час спробного заїзду. 4 та 5 серпня стануть найгарячішими, адже їм треба проїхати 5 кіл по 225 кілометрів. Організатори ралі вже заявили про готовність до перегонів. В рамках этого мероприятия у нас все-таки проходит параллельно два соревнования. Одно соревнование называется у нас Кубок Украины, там где участвуют фактически профессиональные спортсмены. И параллельно с ним идут соревнования, носящие региональный характер для автомобилей без специальной подготовки. В минулорічному ралі взяла участь рекордна кількість учасників – до сотні екіпажів в різних категоріях. Цього року організатори планують побити рекорд. Свою участь в гонці вже підтвердили кращі українські команди. Приїдуть також відомі зарубіжні спортсмени – учасники перегонів серії «Дакар», «Шовкового шляху» та інших змагань. Це справді одна з найважчих гонок не лише тільки в Україні, але й на території СНД та на території Росії. Такої тривалості може тільки похвалитися мексиканська «Баха-1000». «Баха-1000» запрошує ралістів кинути виклик найскладнішій трасі в Україні. Нас же, шанувальників екстремального автоспорту, очікує надзвичайно цікаве та емоційне видовище. Тож, вболіваємо за наших!